Романа Гринкевича взяли під варту. Печерський районний суд Києва напередодні обрав запобіжний захід фігурантові кримінального провадження про закупівлю одягу для Збройних сил сину бізнесмена Ігоря Гринкевича Роману. Суд ухвалив взяти Гринкевича-молодшого під варту терміном на 2 місяці з альтернативою застави 500 мільйонів гривень. Адвокати Романа Гринкевича заявили, що 23 січня, тобто сьогодні, подаватимуть апеляцію на рішення суду. Журналістам вдалося поспілкуватися з Гринкевичем-молодшим. За його словами, за кордон втікати не збирався і нібито навіть не переховувався. В Одесі мав справи, а про розшук весь цей час був ні сном, ні духом. Дійсно, я б знав про те, що я знаходжусь в розшуку. Я перебував в Одесі по власних робочих питаннях. Я збирався повернутися назад до Києва. Ніякий кордон я не збирався перетинати. Наголошую це ще раз. Тим паче, як я можу перетнути кордон, коли я знаходжусь в розшуці? Але вручення підозри було в Києві, я правильно дивіться, розумію, або підозри, було в Одесі? Дивіться, я підозри не мав, я її особисто не бачив, тому що я не знаходився за місцем. Зв'язку зі мною не було, оскільки впродовж останніх 2 тижнів обшуки проводилися в моєму помешканні більше 2 разів. У мене було вилучено більше 4 телефонів, також телефони були вилучені в членів моєї родини, в моєї мами, в моєї сестри, і навіть, скажу більше, навіть в моєї похресниці. Тобто особисто зв'язку в мене ніякого не було, що тим паче підтвердив сьогоднішній обшук мій при затриманні, де не було виявлено жодного телефону. А коли ви в Одесу поїхали? В Одесу я поїхав порядка 6 днів тому. А чому ви казали, що 11 разів ви покидали територію України за системи? Звісно, та звісно, я директор благодійного фонду. А що це за квартира в Одесі була? Зйомна. Ну, взяв на кілька днів оренду квартири. Скажіть, ви з преси не чули, що вас розшукують? Дивіться, я ж вам кажу, я дійсно почув про це позавчора, і в мене були плани на днях повернутися до Києва. Тобто, чого ви не записали звернення, що ви є в доступі? Тому що я не маю телефону при собі. Як ви орендували квартиру? Як ви переміщалися з Києва в Одесу до Києва? Дивіться, з Києва в Одесу я переміщався транспортом. У вас звичайно. Готівка була? Звісно, готівка. У мене готівка була собою. Ні, я знімав, може, як це, чим пересувався. Я знімав трансфер, взяв приватний трансфер, я на ньому був. Тобто ще квартиру я знімав в оренді. Мав там ряд зустрічей, я ні від кого ніде не переховував. А про зустрічі як домовлятися? З людьми мені зі мною поруч була одна людина. Ну, в неї ж був телефон? Звісно, в нього був. Так він вам не сказав, що вас шукають? Ну, я ж не знаю, не буду коментувати, що він мені там сказав чи не сказав. Тобто, дивіться, в мене тут сьогодні ситуація, це в тому, що є судове засідання, яке стосується саме кримінального провадження. Мене цікавить в цьому засіданні довести всім, що моя сім'я була просто облита брудом, що ми цього не заслужили, тому що всі звинувачення, які йдуть в нашу сторону, я вважаю абсолютно необґрунтованим. Я вважаю, що вони абсолютно нічим не підкріплені. Тим більше, я вважаю, що це замовлення, і це якесь дуже потужне замовлення, оскільки так раніше звучало, як нас вважають там одним з найбільших постачальників Міноборони. Після завершення судового засідання із коментарем виступив також прокурор Ярослав Гаврищук. За його словами, розслідування триває, і задля здобуття повних, належних та допустимих доказів необхідно виконати ще певні слідчі та процесуальні дії. Також прокурор додав, серед фігурантів у вказаному кримінальному провадженні присутні в тому числі і посадові особи Міністерства оборони України, але їм поки не повідомлено про підозру, оскільки слідство триває.